перша зустріч у 2022 році в рамках цього проєкту з мером міста розпочалась взаємних привітань. З Новим роком, Різдвом. А далі вже традиційно ми попросили відповісти на три запитання. Два присвячені темам, що виникли вже в цьому році, а одне з минулого. Юрій Килич, перша сесія цього року була досить емоційна. Різні погляди на гарячі питання. Більше конструктиву чи емоцій? І чому так довго знаходили спільну мову? Також привітаю всіх з Новим роком, з Різдвом, з Старим Новим роком. Чекаємо Водохреща з усіми святами, щоб цей рік для нас був справді вдалим і справді приємним. Якщо казати про сесію, яка відбулась вже в цьому році позачергова, то це наслідки попередньої сесії. На попередній сесії за пропозицією депутатської комісії, яка проводила роботу по вивченню прийняття тарифу для населення і інших споживачів на опалювальний сезон 2021-2022 років, було прийнято рішення доручити міському голові вжити заходів по відміні рішення виконкому саме про ці тарифи. Що це означає? І тоді на сесії я задавав таке ж саме питання голові комісії. Ви проаналізували наслідки таких дій? До чого це призведе? А це призведе до того, що наше рішення, підкріплене меморандумом між місцевою державною владою щодо опалювального сезону 2021-2022, не підняття тарифів для населення, буде втрачено. Тому що ми скасовуємо рішення виконкому, яким закріплено застосування тарифу 1620, автоматично повертаємось до тарифу, який прийнятий був ще навесні 1900 з копійками, 1904, якщо не помиляюсь. Тобто населення вже буде платити більше. Так, бізнес. А ключовим в цьому диспуті був саме бізнес. Бюджетні установи ми фінансуємо за рахунок коштів місцевого бюджету, а бізнесу вкрай важко зараз. Та ціна на газ, яка є, і ті тарифи на опалення, які ми сьогодні маємо, ну, вони справді наднавантаження дають для бізнесу в зимовий період, особливо для малого бізнесу, або для того бізнесу, який напряму задіяний в своєму виробництві газ має. Тому тут меседж був такий, давайте для бізнесу зробимо послаблення. Але хто ж за це повинен заплатити? Тобто за це тоді повинно заплатити було КП у ЖКГ, маючи шалені збитки, або компенсувати з бюджету, а коштів на це в бюджеті теж не передбачено, їх просто немає. І жодних компенсаторів меморандумом не передбачено саме для цієї категорії споживачів. Тому я прийняв рішення, що цей шлях абсолютно хибний, і він не є таким, який дасть позитив навіть тому ж бізнесу. Ну окей, ми відмінили рішення, відмінили тариф, повернулись до 1900 для бізнесу, але ж ми за 3 тижні, ну максимум місяць, приймемо новий тариф, все одно проголосуємо його, ну немає іншого варіанту. І якщо в жовтні в тариф для бізнесу закладався газ по 24 тисячі за 1000 кубів, то в січні ми маємо його по 38 тисяч. І замість 5300 за гігакалорію бізнес би отримав 7 тисяч. Тобто місяць передишки по 1900, а далі замість 5200 – 7 тисяч. Тобто знову немає тут виграшу. Ну не виграє бізнес від таких речей. Навіть бізнес не виграє. А про те, що втрачає населення плюс 300 гривень на гігакалорію – це вже 100%. Ну, мною було вперше в історії Славутича прийнято рішення про зупинку рішення сесії міської ради. Я наклав вето і по регламенту за 2 тижні міська рада повинна була зібратись або подолати вето, або воно залишиться і це рішення буде відмінено. Ну, наразі це і відбулося на самій сесії. Вето не було подолане, ми провели дуже глибинний диспут навколо всіх процесів, що відбуваються і в нашому комунальному підприємстві, і взагалі в системі теплопостачання. Бо найкращий вихід для бізнесу, і вони з цим погоджуються, це отримання дешевшого тепла від альтернативних джерел енергії. І в Славутичі є така можливість. От ми унікальні в цьому. У нас є приватна котельня на альтернативних видах палива, вони сьогодні за ціну там 3500-3800 тисяч за гігакалорію готові постачати теплову енергію для бізнесу. Але для цього їм треба мати юридичні відносини з нашим КП у ЖКГ. От тут була проблема, сподіваюся, що вона вже сьогодні врешті-решт вирішиться, буде договір і бізнес буде купувати напряму теплову енергію. І це справді дасть їм можливість. Тобто не маніпулювати зміною тарифів, скасування їх, а ви там, влада, думаєте, де шукати гроші на компенсацію. Ми теж повинні виживати.
І ми завжди йдемо на зустріч максимально. Локдаун це показав, і скасування орендної плати, і розстрочення платежів, які треба робити. І в цьому році, я думаю, ми підемо на той самий крок. За період листопад-грудень ми будемо шукати можливості розстрочки для малого бізнесу, принаймні ті, які сплачують компенсацію на майні комунальному, орендують комунальне майно і компенсують нашим балансоутримувачам ці витрати, спробуємо знайти момент розстрочення. А можливо, навіть частково перерахунку за грудень місяць, якщо знайдемо цей механізм, його просто сьогодні немає. Дуже багато речей, які ми робимо вперше, яких ніхто не робив в Україні, бо немає ситуації з різною генерацією на одних мережах. Тому нам важко юридично, а до цього ще додається дуже багато політики, всі хочуть бути гарними для всіх, а так не буває. Так не буває, коли ціна на енергоносії підвищилась в рази, а ми знайшли, я вважаю, дуже мудре рішення не навантажити людей всім цим. І от я на сесії казав, ще раз повторюсь, мені здається, ми всі ще не усвідомили, наскільки це було важливим. Воно все одно дорого. Все одно ми сплачуємо 2,5-3 тисячі в місяць за опалення своєї квартири. Це дуже дорого. Якби цього не відбулося, ці цифри були б в 3 рази дорожчі. Мінімум в 3 рази дорожчі. І ми уявляємо, що просто ніхто б не платив. Це було б нереально. Тому всі пішли на підписання цього меморандуму. З одного боку, Нафтогаз, який є постачальником природного газу, теж розуміє, що великі тарифи, вони не призводять до великих прибутків, вони призводять до великих неплатежів. І є ця згода, і ми навіть в кінці року вдалося нам суттєво скоротити наш борг перед НАК «Нафтогазом». Ми провели погашення різниці в тарифах на 61 мільйон гривень по КП УЖГГ, і сьогодні маємо трошки гарнішу картину. Але працюємо далі, і взагалі є такі думки, треба обнулити ситуацію по всій країні. Краще прийти до ситуації, коли всі своєчасно платять ринкові нормальні ціни, ніж жити мріями про те, що ці мільярди хтось колись поверне. Ну, не поверне, бо їх немає. Бо їх немає, або зараз тягнеться на роки, і ці мільярди вже не будуть коштувати тих грошей, що сьогодні коштують. Ну, питання опалювального сезону 21-22 залишається вкрай важким і на сьогоднішній день. На жаль, славутичани сплачують не дуже активно за теплову енергію, при тому, що тариф, ще раз повторюю, залишився на попередньому рівні, і на електроенергію він також не змінився, навіть 250 кВт перші мають нижчу ціну, це треба враховувати. Зрозуміло, що ціна на енергоносії для бізнесу, вона лягла в ціну їх товарів. Інфляція в країні точно буде, по-іншому не може працювати економіка. Але що стосується енергоносії, що стосується комунальних платежів, вони залишаються сталими. Тут я закликаю всіх сплачувати своєчасно за ці рахунки, щоб ми не мали проблем на цей період з газопостачанням хоча б для населення. З бізнесом ми знаходимо шлях через альтернативні джерела енергії опалення. Тут для населення вони поки що не цікаві, бо населення має по 1600, альтернативка по 3,5 пропонує. В них така ціна тріски, вона теж відреагувала на ринок. Але коли буде вільний ринок, то і населення може користуватися цими можливостями альтернативної енергії. Тим, що в нас є ще одна котельня, яка теж може запрацювати, якщо це буде економічно збалансована модель, будується ТЕЦка, і в цьому наші переваги. Ми все одно дійдемо до того, про що мріємо, коли ми можемо обирати і мати дешевшу теплову енергію. Є абсолютно нове питання, поставлено на початку навчального року. Харчування в школах. Негативу більш, ніж позитиву. Які виходи з ситуації ви пропонуєте? Нова система харчування, нове абсолютно меню. Це здорове харчування, це збалансоване харчування. Воно врешті-решт, я переконаний, стане дуже класним, буде смачним і нам всім буде подобатись. Але перехідний період дуже важкий. Я промоніторив трошки інші міста, ми не унікальні. Ми точно не унікальні. Я думаю, зараз буде велика кампанія по впровадженню вже інформаційно цих речей. І ми очікуємо найближчим часом і в Славутичі провести такий майстер-клас, продемонструвати, як це буває смачно, ще й красиво.
От те, що ми отримали, це і несмачно, і некрасиво. Але з іншого боку, треба розуміти, що фахівці, які працювали за одним меню все життя, навіть отримавши певні знання, вони проходили навчання, вони отримували теоретичні знання, це меню розписано там, по інгредієнтам, все одно не готові зразу його сприймати і реалізовувати на повну. Плюс додатково ми маємо проблему не підписаних контрактів через відміну тендерів, а ця ситуація в Україні дуже часто, коли конкуренти намагаються завадити один одному і так зване збивають тендер, відміняють тендери, вже все пройдено, підписуємо договори, не всі ще продукти куплені були. Сьогодні ми підтягуємо цю частину, будуть закуплені врешті-решт ці продукти, і можна буде більш якісно готувати з них. Бо коли немає одного інгредієнту, то зрозуміло, що блюдо буде просто іншим, а не таким, як планувалось. Там було багато критики навколо сирих бурячків. Ну, не буде сирих бурячків, не передбачено це меню. І взагалі ми виходимо зараз на такий діалог, мені здається, він буде правильний, коли в ньому будуть приймати участь всі. І безпосередньо ті, хто готують, і керівники закладів, батьківські комітети, батьки, і найголовніші в цьому процесі – діти. Є велике меню, є великий збірник. Давайте разом сядемо, подивимось на нього, оперемо те, що нам подобається. Можливо, під це підтягнемо майстер-клас тих фахівців, які працюють з цим меню вже давно і знають, як його готувати. Вони нам приготують і скажуть, ось дивіться, те, що ви замовили, виглядає так і смакує ось так. Подобається? Подобається. Включаємо в меню. І побігли. Це перехідний період. Сприйняття змін, воно завжди таке. Да? Перший етап – це отрицання. Да? Ми відштовхуємо від себе. Ми не хочемо змін. Ну, ледь-ледь там вийшли на нормальне харчування. Всі казали, ну да, вже можна їсти в школах, діти їдять з задоволенням. Тут щось нове. Не наїдаються, просять котлетку з собою, дайте. Бо я голодний. Пройде цей період, обов'язково пройде, ми на нього реагуємо дуже швидко і сподіваюся, що ефективно реагуємо. Нове обладнання майже в усіх закладах шкільних у нас, ми за останні роки його закупили, фахівці. Та вони класні фахівці, вони все життя готують наших дітей і ми їм за це вдячні. Вони отримали нове обладнання, з яким треба розібратись, і вони це зроблять. І вони отримали нове меню, з яким теж треба працювати. І точно там немає бажання готувати неякісно і несмачно. Бо отримати весь цей негатив на себе, там, ті люди, які займаються приготуванням, ну точно не хочуть. Вони теж хочуть, щоб всім було смачно і всім подобалась їх робота. Вони отримують невелику зарплатню за свою роботу, і я тут переживаю навіть за те, щоб вони не розбіглися під цим шквалом негативу. Ну, навіщо мені це треба, ще й гроші малі платять. Пройде цей етап, обов'язково спілкуюсь з батьками, знайомими батьками, просто зустрічають на вулиці, пояснюю, і є порозуміння. Але здорове харчування, воно не може закінчуватись в школі. Воно повинно продовжуватись і далі, тому що коли дитина повертається додому, а далі чіпсики, орішки, газіровочка, ну тоді не буде цього. Це певна філософія і класно, що ми починаємо з дітей, що ми змінюємо їх свідомість. Це не буде швидко, але це точно має прийти на нас, щоб вони були більш здоровіші. Тому що освіта – це не лише табличка множення, це не лише знання предметів, це ще і світогляд, це ще і розуміння себе власного, яким ти будеш, як ти будеш жити в цьому світі і як довго ти хочеш прожити, яке твоє має бути здоров'я. А харчування – це важлива складова. І ще одна складова всього цього – це маленьке місто. Якщо брати мегаполіси, зазвичай територія школи вона закрита, і діти навіть на перервах не можуть виходити за периметр. В Славутичі не так, і через дорогу біля кожної школи є супермаркет. Тому коли їм поклали на стіл те, що їм не сподобалось, як виглядає, а на смак ще гірше, ніж вони думали, вони всі швиденько побігли за чіпсами. Ну або там цукерками, печивом, хот-догами, найрозумніші замовили піцу. Вони все одно реалізували свою потребу в харчуванні, бо батьки зазвичай якісь кишенькові кошти їм залишають. І ми замість того, щоб отримати здорове харчування, отримали ефект абсолютно навпаки, ще більш нездорове, ніж було до цього.
Це важкий перехідний період, і нам тепер треба повернути дітей в їдальні, переконати їх в першу чергу, навіть не батьків, вже вибачте, батьки, що я так кажу, їх переконати, що це смачно, і це треба їсти, бо це для вас ще й корисно. Тому і такий круглий стіл планується з залученням в першу чергу дітей, президентів шкіл, старост класів, щоб вони були експертами, казали, це нам подобається, це ми будемо їсти. Зрозуміло, що смаки у всіх різні. Зрозуміло, що всім смачно не буде. Але знайти компромісні рішення точно можна буде. І я вважаю, що започаткована система харчування, вона правильна, і це треба робити. До цього треба приходити, ми повинні виховувати нове покоління, ну, вибачте за таке слово, більш якісним. І в цьому контексті також. Ще одна точка зору – робити попередню заяву на наступний тиждень, щоб школярі або батьківський комітет вибирали і отримали те, що вони хочуть їсти. Я про це казав ще з минулим меню, і я бачу це як вибір з декількох, не з усього збірнику, да? Бо ми не зможемо закуповувати харчів в такій малій кількості. Якщо буде 20 дітей і 20 різних блюд, ну це вже ресторан і, вибачте, інші кошти. Ми кажемо про те, що щоб на другому етапі, скоріш за все, перший етап треба пройти, переконатись, що це смачно. На другому етапі можна зробити вибір. Три перші страви, три другі страви, і ти можеш на завтра або на післязавтра, треба порахувати, скільки часу нам треба на підготовку. Це процеси, вони непрості, щоб підготуватись по продуктам і по технології приготування. І ми тоді розуміємо, що ти обираєш і із цих трьох. Ми в цьому році запускаємо такий розширений електронний щоденник по всім школам. Кожен буде мати можливість доступу до свого журналу, домашніх завдань, онлайн-навчання в нього входить, застосунок мобільний в телефоні, в планшеті, на будь-якому гаджеті. Сторінка для батьків обов'язково буде, тому батьки будуть знати все, що відбувається з їхніми дітьми. Там буде частина комунікації, дуже важлива, коли ми можемо комунікувати з батьками дуже швидко. Сучасний світ такий. Тому і це нам допоможе дати комунікацію, і під цей модуль ми спробуємо підключити і модуль вибір меню в їдальні. Запрацює все це в першому кварталі, і я думаю, що, скоріш за все, вже з нового навчального року вибір меню з'явиться в наших школах, і батьки або діти самі зможуть обирати, що вони будуть. Цю систему треба відпрацювати, ще раз повторю, вона не така проста. Я мав колись досвід спілкування з директором гіпермаркету Вєна, коли він тільки відкривався, ще не було Голлівуда, казав Юрій Крилич, все дуже важко насправді. Навіть ключики для шаф, де зберігаються речі людей, не така проста річ, тому що кожен треба підписати двічі, один повинен зберігатись на випадок, якщо втратили основний. От навіть ці речі треба робити. А тут ціле меню, продукти, воно повинно бути розраховано під кожну страву, під кількість дітей в кожній школі окремо. Тому непрості процеси, але фахівці знають, як їх робити, і ми обов'язково це впровадимо. А ще одне питання переїхало з минулого року. АТАС знову скасував всі автобусні рейси, і фактично у розпорядженні славочан залишилось або своє авто, або електричка. Що робить влада, щоб повернути комфортне автобусне сполучення Славутича з іншими містами? Ми ведемо перемовини з різними перевізниками, в тому числі чернігівськими. Ну, не лише електричка, є ще транзитні перевізники Чернігів-Любіч, Чернігів-Нідантічі, які проїздять по Славутич, і ними можна користуватися. Але прямого Славутич-Чернігів сьогодні немає, і ми шукаємо того, хто готовий цим зайнятися, спробувати попрацювати. Ну, на жаль, АТАС в економічній моделі себе на даний етап не бачить. По-перше, в них великі автобуси, це теж треба враховувати. На Київ взагалі пасажиропоток зменшився, просто катастрофічно зменшився. Тому найближчим часом чекаємо, що ці перевізники з'являться. Стадія перемовин така активна. Активна, шукаємо варіанти, щоб вони працювали. Краще, якщо вони будуть працювати все-таки через автовокзал, через касу, в законному полі абсолютно повністю. Можливий варіант і компромісний. А якщо ми знайдемо такого варіанту, тому що у нас, крім того, що в кожного виникає потреба з'їздити до Чернігова з тих чи інших причин, є
ціла когорта людей, які на гемодіалізі, і вони потребують через день їздити в Чернігів обов'язково. Для них це питання життя і смерті, і сьогодні для них туди доїхати взагалі проблема. Назад транзитні їх забирають, їм комфортно по часу. Ну, єдине, там, після 19-ї тоді вже треба чекати аж електричку, яка вечірня їде. А зранку доїхати до Чернігова їм вкрай важко. І ми шукаємо варіант, щоб підлаштуватись під них і цю частину заповнити. Це великий виклик для нас. Ми розглядаємо в тому числі варіант компенсації через конкурсні умови для тих, хто буде здійснювати маршрут до Києва. Прямий маршрут, хоча б один рейс зранку туди і ввечері назад. Скільки це буде коштувати бюджету, щоб ми компенсували частково всі ці перевезення. Зрозуміло, що в них відуть ці пільговики, ми зекономимо умовно на пільгах, але тоді дамо повну оплату на такий маршрут. І тоді, можливо, там вартість проїзду навіть зменшиться. Але для цього треба знайти ресурси і знайти механізм. Такого немає. Просто ніхто не спонсорує або не компенсує регулярні перевезення пасажирів з міських бюджетів. Але нам цей логістичний шлях потрібен, вкрай потрібен. Ми повинні мати зв'язок з Києвом якісний. Коли відремонтують колію і запустять інтерсіті хоча б до Чернігова, тоді буде інша ситуація. Сьогодні ми маємо найякісніший логістичний маршрут – це автомобільний. Це автомобільний. Дорога ремонтується гарно, великими темпами. Я думаю, що влітку ми вже будемо їздити, ну, принаймні, по полотні, яке відремонтоване, а вже всі інші речі щодо інфраструктури дороги, підземні переходи, там, освітлення будуть ще добудовуватись. Працюємо з цим. Звичайно, працюємо. Звичайно, для нас це питання чутливе, болюче, і вирішення його в якихось простих речах ми не знаходимо. Тільки складні моделі, які дозволяють нам забезпечити тоді перевезення. Ну, і ми з вами спілкувалися, що в кого є машина, тому краще. А я кажу, в кого є машина, то і є причиною, бо ми пересіли на автомобільний транспорт, і регулярні перевезення з таким пасажиропотоком просто стають нецікавими. Ми розмовляли з Автолюксом, щоб вони зробили такий великий маршрут з Славутича на Київ, можливо, й далі. І їм це не цікаво. Ви не транзитні, ми не зберемо пасажирів по дорозі аж до майже Чернігова, навіть далі, а там Чернігів всіх забирає. Тому треба враховувати наше географічне розташування і розуміти, що, скоріш за все, нам доведеться витрачати свої ресурси для того, щоб забезпечити цю логістику. Дякую.